студії Вікторія Вахрушина. Наша команда підготувала для вас головні новини на цю годину. Четверо людей загинули, ще семеро отримали поранення. Ворог вдарив по Дніпру щонайменше 4 протикорабельними ракетами Х-22. Повертають з того світу. У Всесвітній день серця відкрито розказую про лікарів Дніпропетровщини, які рятують найважливіший орган людини. Почали з чистого аркуша. Харківське підприємство з виготовлення пакування евакуювалось на Дніпропетровщину та відновило роботу. І про це та інше більш детально. Четверо загиблих, семеро поранених. Вночі окупанти вдарили кількома ракетами по Дніпру. Одна з них влучила у стихійний ринок, інша – у приватний будинок у житловому кварталі. Наразі відомо, нічна ворожа атака забрала життя 4 людей, повідомляють в обласній військовій адміністрації. Росіяни убили родину – 2 жінок, 8-річного хлопчика та 9-річну дівчинку. 4 житлові будинки поруч з місцем удару зруйновані вщент, ще понад 60 пошкоджені. На місці події побувала наша Анастасія Вільхова. Зруйновані торговельні павільйони, згорілі речі та вирва. Такий вигляд тепер має один зі стихійних ринків Дніпра. Під удар потрапив і павільйон, у якому працює пані Анжела. Для сім'ї жінки це був єдиний прибуток. Що не згоріло, те залили водою, щось тут лишилось, щось, ну, по великому вже нічого не лишилось. По великому вже нічого не лишилось. Манекени все. Хорошо, що це не люди. Саме було погано, якби це була субота-неділя, і тут багато стареньких, і всіх тут було б багато погибшого народу. А це все діло наживне. І хоча товар майже вщент знищено, дещо вціліло. Зато прапори України лишилися. Нічого з ними не згоріли. Так хай буде й Україна. Вся ціла і незламна. Зазнало руйнувань і одне з автопідприємств Дніпра. Там знищені зо 50 пасажирських автобусів та 10 вантажівок. Ударна хвиля прийшлася і на туристичний автобус водія Євгена. Чоловік – переселенець з Сєвєродонецька. Ділиться. Ночував в готелі неподалік. Каже, від вибухів у його кімнаті повибивало вікна. А зранку… Побачив, що немає жодного скла в автобусі. Двері вигнуті всі, передні, задні. Ляди оторвані, пол. Пойти посмотрите, что хотите. Вырванный. Ну і весь він тепер став кривий, був ровний. А у пана Володимира вибуховою хвилею знищило автопарк. Всі пасажирські автобуси, які знаходилися на території АТП, а це майже 30 одиниць, пошкоджені. Збитки ще не рахували. Скажімо, одне стекло – це тільки лобове на цей автобус. $1000 – це ціна його. Все. А що там? Позривали все на світ. Це таких автобусів небагато. Це туристичні автобуси. Один у мене в рейсі. Щоб був в рейсі, зате цілий остався. Хлопцям сказав, руки не опускаємо, беремо весла, гребемо далі. Хлопці воюють на фронті, ми будемо воювати тут і будемо перемагати. Друга ворожа ракета поцілила у приватний будинок в житловому кварталі одного з районів міста. Нічна ворожа атака забрала життя всієї родини. У живих залишився тільки голова сім'ї. Його не було вдома. Він наразі служить в ЗСУ під Лиманом. Виходить, вони побоялись в 9-этажці жити, переїхали сюди. Це, виходить, свікруха как бы умерла. Тоже в этом году, ну, зимой. И вот это они сюда переехали, ну, тут вроде как потише. Пошукові роботи та розбір уламків тривають. Сусіди загиблої сім'ї й досі знаходять рештки тіл. Щось почало розсипати, ми побачили на крыше. Ми спочатку подумали остатки, ну, бомби какой-то этот. Ми почему побоялися, вызвали сразу ребят, МЧСников. Они пришли, ну, потом по остаткам мы поняли, это диван, и когда они спустили, на остатках дивана были, ну, я так понимаю, по матрасу, по диванчику, это видно были детские останки. Почему? Потому что узенький был матрасик, и на нем были это. И за домом мы вот убирали останки, видно детей.
У результаті ракетного удару поранені семеро людей від 12 до 65 років. За словами медиків, у постраждалих переважно множені різані рани, осколкові поранення, вибухові травми, ушкодження кінцівок та суглобів. Двоє поранених – 12- та 19-річні дівчата – у лікарні під наглядом фахівців. Неможливо сказати, що у цих людей якісь легкі поранення, бо все це на фоні тяжкого стресу і тяжких психологічних порушень. Все це дуже тяжко, але ж є травми, які потребують цілодобового медичного нагляду, і ті, які після наданої допомоги можуть в подальшому оглядатися там через 3 дні, через 5 днів. Сусіди кажуть, вибух був такої сили, що чавунні батареї з дому, у який влучила ракета, встрягли в сусідні хати. А там, де ще вчора стояв будинок, лише величезна вирва. На місці прильоту виявлена воронка діаметром приблизно 10 метрів та глибиною більше 7 метрів. На місці пошкоджено 61 приватний житловий будинок та 4 житлових будинки повністю зруйновані. Серед постраждалих будинків і дім сім'ї Кліменко. Пан Сергій з дружиною, 2 доньками, зятем та онукою жили по сусідству із загиблими. Перший удар услышали, всі поскочили, подорвались, упали на пол. Ну, я хотів вийти посмотреть на вулицю. Подошел вот сюда, хотел взять сигарету, выйти на улицу. Ну, второй удар меня откинуло. Все здесь были, я, получается, меня откинуло, я ну, на них упал и закрыл сам. Ну, лег на них уже, чтобы хоть как-то закрыть. Я не знаю, не понимал ничего, конечно. Де и як жити далі, не знають. Окон нету, крыши нету, вот, стены нету. Гаража нету, машини нету. О, що ще розказують? Нету нічого. У ніч з 28 на 29 вересня російські війська випустили по Дніпру щонайменше 4 ракети Х-22. За словами речника повітряних сил ЗСУ Юрія Ігната, ракети цього типу надзвичайно швидкісні. Бойова частина важить практично 900 кілограмів. Силам протиповітряної оборони такі ракети важко перехопити. Анастасія Вільхова, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Тривожно було вночі і в Нікопольському та Криворізькому районах. Через обстріли з градів та важкої артилерії у Нікополі пошкоджена промислова інфраструктура. У Червоно-Григорівській громаді через ворожу атаку понівечені 10 приватних будинків, 6 господарчих споруд, автівки. Обійшлося без жертв. Водночас у Зеленодольській громаді на Криворіжжі без постраждалих не минулося. Окупанти вдарили там по промисловому підприємству. Поранення отримали 19 місцевих жителів, які йшли вранці на роботу. Постраждалих ушпиталили в лікарні Криворізького району. Обережно міни. В Україні запустили освітній онлайн-курс для дітей. У ньому підготовка до надзвичайних ситуацій в ігровій формі. Ба більше, навчальний матеріал поєднаний з елементами комп'ютерної гри «Майнкрафт», аби малечі запам'яталася інформація, кажуть ДСНСники. У курсі йдеться про вибухові предмети, сезонну небезпеку на водоймах та в горах, про пожежі, обвали, а також радіаційний, біологічний і хімічний захист. Слухачі, які успішно опанують курс, отримають сертифікати. Для цього необхідно скласти проміжні тести до лекції та фінальний тест. Зареєструватися на курс можна на освітньому порталі «Зрозуміло». СБУ викрила агентуру РФ у прифронтових районах Донеччини. Зрадники розвідували бойові позиції та маршрути переміщення підрозділів ЗСУ. Крім того, зловмисники передавали ворогу інформацію про геолокації та інженерні особливості фортифікаційних споруд поблизу лінії Східного і Південного фронтів. Одну російську агентку затримали в Покровську. У поле зору загарбників вона потрапила через свою активність у соцмережах, де викладала про кремлівські дописи. Дані своїх спостережень за ЗСУ запроданка переправляла окупантам через месенджери. Іншого ворожого агента контррозвідники затримали у Краматорську. За даними слідства, зрадником виявився місцевий підприємець, який намагався налагодити бізнес в тимчасово окупованому Криму. Під час обшуків в обох затриманих правоохоронці виявили мобільні телефони з доказами листування з ворогом. Російським агентам повідомили про підозру та взяли під варту. Триває досудове розслідування.
За вказівкою окупанта, він мав збирати розвіддані щодо оборони Краматорська. Одержану інформацію передавав агресору через анонімний телеграм-канал у вигляді текстових повідомлень та графічних зображень оборонних укріплень міста. Ще одного російського агента співробітники Служби безпеки затримали у Покровську. Зловмисниця розвідувала місця дислокації та маршрути руху українських військ у прифронтових районах Донеччини і Запоріжжя. Для цього вона об'їжджала території обох регіонів і приховано спостерігала за об'єктами ЗСУ. А у Дніпрі ДБР викрило наркоділка з мільйонним оборотом. За інформацією Державного бюро розслідувань, чоловік організував постачання та продаж наркотичних засобів у прифронтових територіях. Своїх клієнтів шукав у соцмережах, а наркотики відправляв через сервіси поштових відправлень. Загалом ДБР задокументувало відправлення майже сотні пакунків. Фігуранту повідомили про підозру. Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. Зараз у межах досудового розслідування слідчі вивчають канали надходження наркотиків до затриманого. Чоловіка було затримано під час спроби відправити 39 пакунків з амфетаміном, альфа-ПВП та іншими наркотичними речовинами. Під час обшуку за місцем проживання чоловіка було виявлено ще близько 2 кілограмів різних заборонених речовин. За цінами чорного ринку, вартість вилучених наркотиків сягає понад 1 мільйон 600 тисяч гривень. Життя з чистого аркуша. Одне з наймасштабніших підприємств в Україні з виробництва пакування з Харкова евакуювалось на Дніпропетровщину. Сюди перевезли частину обладнання та працівників. За кілька місяців роботи встигли відновити деякі процеси. Як піднімати бізнес на новій землі і чим допомагають жителі Дніпропетровщини – далі в сюжеті. Це підприємство спеціалізується на виготовленні поліетиленових упаковок та плівки. З перших годин Великої війни його цехи опинились під обстрілом, адже знаходились на околицях Харкова. Майже відразу керівництво вирішило переїжджати в безпечніше місце. Облаштувалися в Новомосковському районі. По самому производственному комплексу, тобто у нас було порядка 7 прильотів, один цех. Офисные помещения на данный момент непригодны к существованию. А что касается складских площадей, то они разрушены где-то на 90%. Примерно мы на данный момент так и вышли где-то на там, до 20%, 20%, возможно, чуть больше своих довоєнних мощностей. На українському ринку харківське підприємство майже 30 років. Щомісяця на ньому вироблялось 1500 тонн продукції. Забезпечували і Європу. Втрачати хліб і для себе, і для країни через російських варварів хотілося в останню чергу. Прихистив підприємство директор місцевого фермерського господарства. Поки там були обстріли інтенсивні і не було можливості це зробити, ми займалися підготовчою частиною. В принципі, ми оце тут було просто рівна площадка, ми збудували і навіс, і підготовили приміщення для того, щоб можливо було розмістити виробництво. Ми ж тільки разом можемо об'єднуватися і давати якісь результати, допомагати. Разом із підприємством переїхали майже півсотні працівників. Працюють харків'яни сім'ями. Для них в окремому приміщенні обладнали гуртожиток. Однак залучають і місцевих. Перед цим навчають фаху. Все потихонечку, все налажуємо. Все приходит в свое нормальное состояние, так скажем, то, которое было в Харькове у нас. В Харькову очень сильно досталось предприятию, поэтому было принято решение часть оборудования перевести в более безопасную локацию. Нельзя опускать руки, как бы ни сложилось ничего, нужно стараться, нужно работать. Нужно стремиться к лучшему. З початку війни на Дніпропетровщину релокувалися понад 70 підприємств. 11 з них уже працюють. Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». 172 тисячі переселенців офіційно зареєстровані у Дніпрі. Ще більше людей не подалися до єдиної інформаційної бази внутрішньопереміщених осіб. Відтак не мають права на отримання різного виду допомоги. Довідку ВПО можуть отримати громадяни України, іноземці, особи без громадянства, які проживають на території держави на законних підставах, які переїхали з тимчасово окупованих територій чи зони бойових дій. У Дніпрі довідку видають у центральному, лівобережному та правобережному управліннях соцзахисту населення. Документ також можна оформити через застосунок «Дія». Це офіційний документ. Вона, по-перше, має право особисті довідкою звернутися на
державну допомогу внутрішньопереміщеним особам, потім для благодійних, гуманітарних допомог, потім на міжнародні організаційні допомоги на підставі Міністерства інтеграції створена платформа «Є допомога». Я змінила район проживання в Дніпрі. Я вже була зареєстрована як переміщена особа, а вирішила привести відповідність документи, тому змінити довідку з місцем проживання. Все робиться швидко і кваліфіковано, і в мене особисто не було ніяких труднощів чи перепон у отриманні цієї довідки. Біометричні закордонні паспорти та ID-картки тепер отримуватимуть на своїх територіях. Такі послуги будуть доступні мешканцям П'ятихатської та Царичанської громад. Їхні ЦНАП отримають нове обладнання, яке дозволить виготовляти сучасні документи на місці. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Паспортні станції придбали коштом міжнародних партнерів. У планах оснастити ще 17 ЦНАП Дніпропетровщини. Цьогоріч у центрах надання адмінпослуг регіону видали вже понад 20 тисяч закордонних паспортів та більш ніж 7 тисяч ID-карток. Забули про ковід, а він є. У Жовтих Водах на Дніпропетровщині поновлюють масковий режим у громадських місцях. Усе через стрімке зростання кількості хворих на коронавірус. Про це повідомили в Жовтоводській міськраді. З початку вересня у місті зафіксували 114 випадків зараження. Це втричі більше, ніж за аналогічний період серпня. Відтак людям знову треба надягати маску у транспорті, магазинах, закладах харчування тощо. Зазначимо, масковий режим у Дніпропетровській області офіційно не скасовували. Нагадують в обласній військовій адміністрації. Адже Кабмін подовжив карантин до 31 грудня. У МОЗ прогнозують чергове зростання захворюваності наприкінці вересня, початку жовтня. За словами головного санітарного лікаря України Ігоря Кузіна, наразі число нових інфікованих збільшилось на 20%. За тиждень у середньому фіксують в Україні понад 40 тисяч нових випадків корони. Тож МОЗ закликає українців вакцинуватись. Препарати для цього є. Медики нагадують і про інше важливе щеплення – від поліоміеліту. Медзаклади Дніпропетровщини отримали вже понад 28 тисяч доз вакцини від недуги. Препарат у вигляді крапель надав дитячий фонд ООН. Поліоміеліт – інфекційне захворювання, яке може спричинити параліч і ураження дихальних м'язів. Ліків від нього не існує. Єдиний спосіб убезпечитися – пройти курс імунізації, зазначають в обласному департаменті охорони здоров'я. Найбільш вразливі – діти до 5 років. Тому малечу щеплять у перші місяці життя. Аби сформувати пожиттєвий імунітет, дитина має отримати 6 профілактичних доз вакцини за графіком. Вакцинувати малечу можна безкоштовно у будь-якій амбулаторії. Для цього слід звернутися до сімейного лікаря чи педіатра. Сімейні лікарі, педіатри, а також кардіолог, невролог, уролог і ендокринолог. Такий штат має одна з амбулаторій Дніпра. Її відкрили на початку року. До того ж, приміщення, яке довгий час стояло порожнім, капітально відремонтували. Відбудували фасад, замінили комунікації і облаштували комфортний простір всередині. Тепер медзаклад обслуговує майже 9 тисяч мешканців Шевченківського району Дніпра. Серед них і декілька сотень переселенців. Ви побачили, що в нас всі є кабінети. Кабінети всі оснащені згідно чинного законодавства, вимог навіть більше, можу сказати, що навіть яке може бути, тому що не все враховує на сьогодні, мабуть, не тільки повинен бути інтернет і комп'ютер в кабінеті сімейного лікаря. Завдяки такі підтримки департаменту охорони здоров'я населення, міської ради, нашої роботи з НСЗУ, ми в повній мірі виконуємо всі зобов'язання згідно договору з НСЗУ. Якщо б ви знали, як тут приємно працювати. Чому? Чому? Ну, во-первых, простор, во-вторых, кабінети шикарні. Шикарно. Дніпро проводить комплексні ремонти медзакладів коштом місцевого бюджету і за рахунок залучених інвестицій, насамперед, Світового банку. Цьогоріч оновили 9 амбулаторій в різних районах міста. А в 6 лікарнях відремонтували низку відділень і замінили устаткування. Ми будемо і далі це продовжувати і робити все для того, щоб охорона здоров'я в місті Дніпро була на якісному уровні, європейському уровні. Ви можете подивитися, яким чином зроблено ремонт. Дуже лікарі задоволені цим станом. Добре, поправлю.
Понад 18 мільйонів людей у світі щороку помирають від хвороб серця. В Україні серцево-судинні захворювання щорічно забирають майже 500 000 життів. Такі дані наводять у Всесвітній організації охорони здоров'я. І додають, цифра постійно росте. 29 вересня по всьому світу відзначають День серця. Він проходить під девізом «Серце для життя». Як на Дніпропетровщині рятують двигун кожного з нас, дивіться далі. Зараз, слава Богу, волі нема таких, як були. Витягли з того світу. Так Сергій Олександрович згадує позаминулий день. Каже, несподівано відчув нестерпний біль у серці. Схватив інфаркт, скора там забрала. Не забрала, одна приїхала скора, друга потім приїхала, забрала. І відправили сюди на центр. Тут приїхали прямо зі скорою в операційну, зробили, як воно називається, шунтування. Пан Сергій каже, операція тривала півгодини. На важницях була кожна секунда. Чоловік з Нікополя зізнається, якби його оперативно не ушпиталили, серцевий напад забрав би його життя. Яка там зараз допомога? Зараз нас бомблять там, то там врачів немає. То що в центрі, я вам скажу, нам у Нікополі такого не снилося, як тут і таке врачення. Поблагодарити можу їм, дати їм, щоб здоров'я в них було. Щоб руки в них не боліли, а спасали людей так, як вони спасали. Лікарі наголошують, при перших симптомах чи просто легкому болю в серці у хворого кожна хвилина на вагу золота. Це як пожежа. Чим швидше ми її затушимо, тим більше лісу залишиться. Так і в нас. Чим швидше ми відкриємо судину, тим більше залишиться серце людині, і з тим серцем їй доведеться жити все своє оставшеся життя. Другий за тиждень день народження відсвяткувала дніпрянка Ольга Ахмадулівна. 66 років була тут 25 сентября, а 20 сентября мені зробили операцію. Вот. І тому мені виходить тепер два праздника. Дважды я родилась на этот білий світ. У жінки в судинах утворився тромб. Через це до серця не потрапляв кисень. Лише у профільному медзакладі жінці поставили діагноз. Нужно было взять отсюда сосуду и вставить ее сюда для того, чтобы я могла дальше жить. Вот. А так, если бы этого мне не произошло, то и все бы было бы. Конец бы было нашей жизни. Они доктора, наверное, от Бога, которые нам дают жизнь. Мы должны этим дорожить. Некоторые этим не дорожат. Но я очень рада, что я попала сюда. Витягують з того світу дорослих, рятують і тих, хто на цей світ з'явився щойно. Це серце місячної дитини. Це була новонароджена дитина з складною вродженою вадою серця, яку ми в нашому відділенні оперували, була виконана комп'ютерна томографія. Найменша крихітка, яка потрапила до кардіологів і вже мала хворе серце, важила всього 600 грамів. А ось ця маленька пацієнтка у ліжечку потрапила в кардіовідділення з унікальним випадком. Це дитина до нас була з порушенням ритму і з міокардитом. Це все ускладнилося гострою нервовою недостатністю і септичним станом. Ця дитинка унікальна, тому що гостра ниркова недостатність була впродовж більше місяця, і десь близько 25 днів дитини не було зовсім сечі. Дитина перебувала на перитоніальному діалізі і зараз діурез повністю відновлена. Кардіологи центру кажуть, до них найчастіше звертаються люди з гіпертонічною та ішемічною хворобами серця. Багато пацієнтів мають порушення серцевого ритму. На сьогоднішній день ми найбільше всіх в Україні імплантуємо електрокардіостимуляторів. Тобто від 800 майже до 1000 електрокардіостимуляторів щорічно ми імплантуємо, більше нас не імплантує ніхто. Не забувати про свій головний двигун радять медики як дорослим, так і дітям. І регулярно перевірятися в лікарів. Ольга Величко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Космічна столиця України проведе змагання від НАСА. 1-2 жовтня у Дніпрі відбудеться найбільший у світі космічний хакатон. Його учасники за 48 годин мають вирішити одну із задач, що присвячені глобальним проблемам планети Земля. У програмі створення освітніх ігор, інтерактивних додатків, відеокліпів про зміни клімату. Щороку до цієї ініціативи долучаються десятки тисяч космічних ентузіастів з усього світу. Дніпро візьме участь у змаганнях вже у 6-те. На локації будуть ментори, які допомагатимуть у розробці проєктів.
Хакатон проходитиме онлайн. Приєднатися можуть шанувальники космосу і технології з різних куточків України. Участь безкоштовна. У нас вже 17 команд зареєстровано. За всі 5 років проведення хакатонів до нас долучилося більше 700 учасників, і вони розробили загалом так у сумі більше 100 проєктів. До нас приїздили учасники з різних регіонів України. У нас були учасники із Києва, із Харкова, із Запоріжжя. Тож можемо сказати, що він такий об'єднуючий для космічних ентузіастів з України. Ми відчуваємо, що в Україні є дефіцит інженерних спеціалістів, і подібні івенти, вони створюють інтерес до цієї індустрії, до цієї науки. І тому для нас важливо прийняти участь у подібних івентах і, можливо, навіть знайти там спеціалістів, які зможуть приєднатися і почати працювати у нас в компанії. На цю годину в мене все. Не перемикайте. Після випуску дивіться прогноз погоди. Дякуємо, що залишаєтесь відкритим та бережіть себе.